Послання 143. Ви знаходитесь зараз всередині скорботи. Середа, 20 липня 2011 року, 23:00. Моя дочко, ти, як ти знаєш, є найбільш неправдоподібною візіонеркою через твоє незнання святих питань. Однак ти є вибраним посланцем. Ти повинна зрозуміти, що ти будеш нездатною захистити мої послання з жодним реальним авторитетом. Тому мовчи, коли тебе попросять дати визначення моїм посланням. Тебе будуть провокувати і змушувати брати участь в релігійних і особливо есхатологічних суперечках, але ти більше не повинна відповідати чи давати своє власне тлумачення відповідей. Через цю працю тебе не любитимуть. Духовна заздрість виникне серед моїх послідовників, особливо богословів, і тих, які вивчали Святе Письмо усе своє життя. Тому мовчи, бо в тебе, як я вже казав тобі раніше, немає ні знання, ні авторитету робити це. Просто дотримуйся моїх вказівок і тримайся осторонь. Обов'язково відповідай на молитовні прохання і допоможи зібрати разом моїх послідовників і почитателів, які пообіцяли свою підтримку цій праці. Часу зараз обмаль, все відбуватиметься швидко. Попередження вже близько, тому залишилося не так багато часу, щоб молитися за ті бідні душі, які будуть втрачені. Відмовляючи вервицю до мого Божого милосердя, присвячено за ці конкретні душі, багато мільйонів будуть врятовані. Ви зараз, мої діти, знаходитесь всередині того, що називається скорботою, як передбачено в моїй святій книзі. Друга частина, велика скорбота, розпочнеться, як я вже сказав, перед кінцем 2012 року. Це не призначено для того, щоб вселити в тобі страх, моя дочко, але щоб ти усвідомила нагальну потребу в молитві моїх дітей про мою допомогу. Завдяки молитвам моїх візіонерів по всьому світу, сила нового світового порядку, керована масонськими силами, вже починає слабшати і розпадатися прямо на ваших очах. Набагато більше з цих спраглих влади глобальних організацій будуть поставлені на коліна в покорі, оскільки вони відповідатимуть не тільки перед Богом Отцем за свої злодіяння, але й перед тими, за кого несуть відповідальність на цій землі. Спостерігайте зараз, як скупчення могутніх груп намагаються перевершити одна одну, приховати свої власні гріхи і сховати правду від тих, кого вони бояться на високих посадах. Молитва, мої діти, здійснюється, бо Отець зараз завдає удару, щоб покарати цих людей, перш ніж вони зможуть здійснити злий план, який вони готують, щоб контролювати моїх дітей. Це є болісний час, діти, тому що вплив сатани ніколи не був настільки сильним в ці останні дні його правління на землі. Боріться з його злими шляхами, діти, всі ви. Просто подивіться на хаос, який він викликає, коли він обертає брата проти брата, країну проти країни, створює ненависть посеред вас усіх та неповагу до життя один одного. І тоді є чиста ненависть, яку він вселяє в моїх дітей до мене, їхнього улюбленого Спасителя. Ненависть, яку він розпалює до мого Отця, досягла масштабів епідемії. Найсильніша форма ненависті, проявлена до мого Отця, це коли людина заперечує, що він існує. Який біль ви маєте відчувати, діти, з яким вам доводиться стикатися сьогодні у світі? Жодна людина не може ігнорувати глибокого і тривожного неспокою, підбуреного сатаною і мільйонами його демонів, які скрізь проникли у світі. Моя любов буде зараз доведена вам усім. Через моє попередження я приходжу ще раз, щоб врятувати вас через милосердя Бога Отця. Вірте в мене і в мого предвічного Отця, і вам нічого буде боятися. Якщо проігноруєте те, що зараз відбувається, то не зможете належно підготуватися. Ваш улюблений Спаситель – Ісус Христос.